Головна ознака розвитку нашої оборонної промисловості – це збільшення, постійне збільшення приватного сектора, долі приватного сектора в загальних обсягах оборонної промисловості. Для прикладу, державне оборонне замовлення. Понад 50% цього замовлення виконують вже приватні компанії. Більше того, я хочу анонсувати, що Рада національної безпеки і оборони готується рішення про лібералізацію зовнішньої економічної діяльності. І ми плануємо це рішення приймати найближчим часом. Воно передбачає дозвіл на прямий експорт всіх виробників військової техніки і зброї, незалежності від того, вони належать державному сектору чи приватному. Ми дозволимо імпорт без обмеження для виробників, незалежно від їх, скажімо, форми власності, для власних потреб, для виробництва військової техніки і зброї. Ми дозволимо імпорт зброї і військової техніки для приватних структур, які є ділерами постачальників цієї військової зброї, які мають ділерські угоди. Ну і безумовно, ми знімаємо всі обмеження щодо прямих контрактів для наших силових структур, також що стосується закупівлі зброї за кордоном, коли в цьому є у них потреба, коли наш власний виробник не може задовольнити ці потреби. Це, я вважаю, дуже серйозний крок, який значно зміцнить і збільшить нашу обороноспроможність і дасть дуже потужний поштовх для розвитку нашої оборонної промисловості. Безумовно, лібералізація – це необхідний тренд для розвитку ОПК. Інше питання, що ця лібералізація не означає зменшення експортного контролю. Експортний контроль щодо і поставок зброї, і щодо імпорту зброї залишається достатньо жорстким. І лібералізація зовнішньої економічної діяльності не передбачає зменшення жорсткого експортного контролю і відповідності наших дій всім міжнародним угодам, які підписала Україна і за які вона відповідає. Ми готові і ініціюємо перед нашим парламентом законодавчі ініціативи щодо зняття обмежень щодо інвестицій і приватизації наших оборонних державних підприємств. Ми готові йти і зацікавлені, безумовно, щоб інвестори ми були наші стратегічні партнери, саме країни блоку НАТО. Безумовно, Путіна лякає перспектива України в НАТО. І наявність України в НАТО позбавляє його можливості проводити військові операції проти нашої країни. Інше питання і інша проблема, що і багато наших партнерів також бояться присутності України в НАТО. Тому що тоді вони отримують угрозу військового конфлікту з Російською Федерацією. І тут є безумовна проблема, і Росія все буде робити для того, щоб не допустити просування України в напрямку євроатлантичної інтеграції. Але, вибачте, а хто такий Путін, що він буде визначати долю України і долю НАТО? Хто він? Тому я вважаю, що нехай російські пропагандисти коментують його вислови. А ми повинні робити свою роботу, ми повинні просувати в напрямку європейської та євроатлантичної інтеграції, не зважаючи на російську балаканину. Щодо змін до Конституції, наскільки це реально? Я переконаний, що змін до Конституції можливо, для цього повинен бути референдум всеукраїнський. І в випадку, коли українці підтримують цю тезу, ми повинні її імплементувати до Конституції. Я не бачу тут проблем. Ми говоримо про виклики сьогодення. І на відміну від парадигми минулого століття, парадигма сучасності – це гонка озброєнь, це зміцнення ядерних потенціалів, це готовність вирішувати будь-які питання за рахунок сили. Російська Федерація демонстративно для всього світу показує щодо своєї спроможності щодо модернізації та розширення своїх ядерних стратегічних сил. Вони активно переозброюють свої військові підрозділи новими ракетами, зокрема «Ярс». Вони рапортують всьому світу про завершення випробувань нової великої ядерної ракети «Сармат» тощо. Україна відмовляється
підписуючи Будапештський меморандум від свого третього за обсягом ядерного потенціалу в світі. І ми отримали гарантії нашої безпеки, да, які не варті паперу, на якому вони підписані. І безумовно, в цих умовах у України нема альтернативи, як вибрати для себе пріоритет створення зброї стримання. Я не буду говорити, яка це зброя, але це для нас пріоритетне завдання. Поки ми не є членами НАТО, а на превеликий жаль, я мушу сказати, що це не близька перспектива. Ми змушені будемо захищати себе самі, в тому числі і від масштабної агресії Російської Федерації. І тому саме пріоритет створення потужної зброї, здатної знищувати ворога на будь-якій відстані, здатної стримувати його агресивні, скажімо так, бажання. Це для нас серйозна задача. І я переконаний, ніхто не має ні юридичного, ні морального права заперечувати реалізацію цієї задачі з боку України. Тому тільки сильною країною будуть рахуватись і в Європі, і в світі. Тільки сильна Україна примусить рахуватись своїми національними інтересами. Саме тому таку країну ми повинні з вами побудувати.